Цей кавун, вирощений під Одесою, важить 9 кілограмів. Середнього розміру, кажуть фермери. Трапляються значно більші. Була добра погода, так як дощів таких не було, кавун не хворів. Сонцем він обігрітий, смак набрався, сочний. Ще 3 роки тому на Одещині бахчевими культурами засівали лише 200 гектарів. Цьогоріч під кавуни виділили 2,5 тисячі. Таким чином подолали дефіцит, який виник через катастрофічну ситуацію на Херсонщині. Регіон легендарних кавунів та овочів через активні бойові дії та підрив ворогом Каховської ГЕС майже вибув з агровиробництва. Тож Одещина підставила плече. Фермери кажуть, одеські кавуни не гірші за херсонські. Херсонські вони частіше всього вони садять його під пленку, під плівку, так? І вони раніше, мені кажеться, що смак не той. У нас вони естественним путем, ми їх не розсади, нічого, просто семена, вони собі виросли, під сонцем достигли. У цієї фірми немає місця для зберігання врожаю, тож кавуни продають просто з поля. Фури вантажать одну за одною, переважно везуть в бік Києва та Житомира. Ця машина, каже водій, вже за добу має бути в Чернігові. Самі вже спробували? Спробував. І як? Дуже смачно. На полі поки досить багато ягід, що не визріли. Здається, що навколо суцільний бур'ян. Але ні, серед нього достигають кавуни. Траву тут залишили спеціально, аби кавуни не згоріли на гарячому одеському сонці. Тож завдання тих, хто збирає, швидко визначити вже стиглі кавуни. От, бачиш, полоса. От, полоса. І вже це спілі. І другий варіант. Здесь хвост сухий. Якщо сухий зелений, вона не спілі. Елдар слідкує за відправкою великої партії кавунів. Жартує, має 60 років. І їсть кавуни від народження. Тож є справжнім експертом. Я зараз от так пополам зробив. Ви погушуйте. О, пожалуйста. Продаж кавунів у господарстві розпочався жваво, а ось ціни на бахчеві, як і на більшість української агропродукції, занизькі. Війна боляче вдарила по прибутках фермерів. До війни була там ціна на зерно там майже 10 гривень, то зараз вона 5. Доброго ми брали там по 24, зараз по 35, по 40. І ціна при цьому на кавун нижча. Нижча. От скільки було торік, скільки зараз з поля продаєте? Торік було там 17, в цьому році ми почали з 14. Згодом, коли кавуни достигнуть по всій Одещині, ціни ще впадуть. До того ж, аграрії гостро відчувають дефіцит робочої сили. В цьому господарстві 3 трактористів вступили до війська, а кількість працівників скоротилася в половину. Там от грузять чоловік 10. Було б у нас чоловік 40 іменно для погрузки, то ми б його за якийсь тиждень би убрали. А так, Проте фермери переконані, що впораються, і одеські кавуни поїдуть по всій країні. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Камеру смотреть.